Замість звичайних кавових – автомати з масками. Такі вже з'явилися в одному з торгувальних центрів столиці на Виноградарі. Вартість однієї маски – 20 гривень. Одразу можна купити три засоби захисту. Сервіс у користуванні досить зручний і нагадує звичні кавові автомати. Спершу віддаєте гроші, далі обираєте, скільки потрібно масок, відтак отримуєте герметично закрите пакування.